Народжена, щоб своєю появою вдихнути людям оптимізм, віру та надію в перемогу. Квітка папороті – один з останніх витворів майстра Олександра Мірошникова. У його руках камінь перетворюється на справжній шедевр. Львів медіа в майстерні Міро Арт. За давньою українською легендою, в купальську ніч молодий хлопець може знайти квітку папороті. У місці, де росте папороть, потрібно накреслити ножем навколо папороті коло, окропити її святою водою та чекати. Розквітає квітка папороті щороку лише в цю ніч. Пізнати її можна за сяйвом, яке вона випромінює. Забрати квітку заважає різна нечиста сила, намагаючись налякати шукача. Піддавшись витівкам нечистої сили, хлопець втратить квітку, отримавши натомість тільки купу кісток і черепків, а потім заблукає в лісі. Якщо квітку таки вдається знайти, вона дарує людині чарівну силу. Коли ця квітка народжується, то чарівна квітка, то щастя для людини побачити, бо тоді відкривається багато таїнства землі, природи, людина починає розуміти мову птахів, тварин. Хочеться, щоб людина нарешті людину розуміла. В такий непростий час для України ідея створити квітку папороті, яка говорить про певну архетипність нашої нації, вона вдало артикулюється сьогоднішніми подіями. І не випадково художник обрав дуже складний матеріал – титан, який потребує величезних зусиль і таланту. Квітка папороті народилася із унікального поєднання колумбію, гарячої емалі, виноградного агату та титану. За словами митця, щоб створити з титану таку красу, потрібно було багато експериментувати. Адже цей матеріал дуже специфічний і не кожен може із ним впоратися. Треба було експериментувати багато, підшукувати шляхи, ключик, як то кажуть, до нього, щоб він відкрився весь у всій своїй палітрі гамми. Митець зміг приборкати чимало каменів та металів. Відтак його роботи продовжують підкорювати серця українців та людей за кордоном. З титаном мало людей в світі, дуже мало працюють, а на жаль, дуже великі можливості художні, естетичні він в собі таїть, має. Усі шедеври народжуються тут, у комфортній майстерні Міро Арт. Студія Міро Арт дозволяє зробити різні унікальні можливості, розкрити і метали, і камінь. За близько 30 років творчості митець удостоївся звання заслуженого майстра народної творчості. Митець, який один з небагатьох українців, який удостоївся отримати повний ордер нагород фонду Фаберже. Попереду у нього багато планів та задумів. Каже, хоче показати через свої роботи українську душевність всьому світу.